Добрий день, любі учні! Сьогодні урок з основ здоров'я проведу з вами я. Звати мене Тетяна Олександрівна. Я вчитель навчально-виховного комплексу номер 130. Тема нашого сьогоднішнього уроку – самооцінка і поведінка людини. Упевненість і самовпевненість. Наші очікування від уроку. Дізнаємося більше про самооцінку та поведінку людини. Спробуємо адекватно оцінювати себе як особистість. Що ж таке самооцінка? Самооцінка – це оцінка себе, своєї діяльності, свого становища у певній групі та у колі друзів. Самооцінка складається з того, як ми оцінюємо себе у різних ситуаціях. Самооцінка буває занижена, завищена та реалістична. Подумайте, занижена самооцінка – це, завищена самооцінка – це, реалістична самооцінка – це. Поміркуйте над цим самостійно. Так, занижена самооцінка – це коли людина вважає себе гіршою за інших, переменшує свої здібності і досягнення. Завищена самооцінка – це коли людина звеличує себе, перебільшує власні досягнення. Реалістична самооцінка – це коли людина ставиться до себе так само добре, як і до інших. Давайте з вами трішки пограємо і визначимо самооцінку. Наприклад, я написав контрольну непогано, але можна було б і краще. Як ви вважаєте, діти, яка це самооцінка? Так, молодці, це реалістична самооцінка. Я написав контрольну краще за всіх. Мені неправильно поставили оцінку. Яка це самооцінка? Так, діти, це завищена самооцінка. Такого поганого малюнка, як у мене, ні в кого в класі немає. Яка це самооцінка? Так, діти, це занижена самооцінка. А зараз подивіться на екран і зробіть самооцінку свого власного характеру. Де, починаючи від одиниці, лінивий – 9 – працьовитий, хитрий – щирий, черствий – чуйний, жадібний – щедрий, зрадливий – чесний, боязкий, сміливий. Подумайте, як би ви оцінили себе за цією шкалою? Так. Наступне завдання. Будь ласка, складіть правильне прислів'я. Задер носа горою. Не пишайся метелику, не будь тією людиною, хто дивиться високо, що догори щетиною, не дістанеш кочергою, сам учора гусінню був, запорошить око. Подумайте, діти, і з'єднайте правильно прислів'я. Так, я думаю, ви впоралися з цим завданням. Тож перевіримо. Задер носа горою, не дістанеш кочергою. Не пишайся метелику, сам учора гусінню був. Не будь тією людиною, що догори щитиною. Хто дивиться високо, запорошить
око. Поведінка людини – це вид людської діяльності, спрямований на задоволення різних потреб і досягнення певних інтересів. Види поведінки. Щодня ми спілкуємося з багатьма різними людьми. І вони поводяться по-різному. Одні люблять бути у центрі уваги, інші сором'язливі і намагаються, щоб їх не помічали. Деякі охоче вступають у розмову, інші більше слухають, ніж говорять. Різну поведінку людини демонструють і в ситуаціях, коли треба щось попросити або постояти за себе. Той, хто завжди поступається, не вміє відмовити, коли це необхідно, поводиться пасивно. Такі люди легко піддаються поганому впливу. Той, хто ставиться до інших зверхньо, прагне перемогти у будь-який спосіб. Поводиться агресивно. Такі люди часто сваряться з іншими, вдаються до тиску і погроз, коли з ними не погоджуються. Той, хто вважає себе та інших, уміє слухати і говорити, відстоює себе, не принижуючи інших, поводиться впевнено, гідно. Агресивна і пасивна поведінка притаманні людям із нездоровою, завищеною або заниженою самооцінкою. Люди, які поводяться гідно у будь-якій ситуації, мають реалістичну самооцінку. Вони можуть легко відмовитися від того, що їм не підходить, і рішуче від того, що небезпечно. Люди можуть поводитися пасивно, агресивно і впевнено. Упевненість і самовпевненість. Із самооцінкою пов'язані риси характеру, як упевненість і самовпевненість. Дехто плутає ці два поняття, хоча вони різні. Упевнена в собі людина має реалістичну самооцінку, усвідомлює свої переваги та недоліки і з гумором ставиться до невдач. Самовпевнені люди зазвичай мають завищену або занижену самооцінку. Вони демонструють браваду і показну впевненість у власній правоті, а це породжує суперечки і конфлікти. Прочитайте характеристики трьох ваших однолітків та обговоріть, яка самооцінка у кожного з дітей, хто з них поводиться упевнено, а хто самовпевнено. Відкрийте, будь ласочка, сторіночка 122 в підручнику і разом зі мною прочитаємо про поведінку дітей. І так. Марійка активна, винахідлива і товариська дівчинка. Вона охоче бере участь у іграх та змаганнях, не ображає, якщо програє. Оленка завжди боїться, що програє, а інші сміятимуться з неї. Коли її запрошують до гри, вона зверхньо відповідає: «У мене є кращі заняття, ніж ваша дурна гра». Юрко завжди командує в іграх і прагне перемогти за будь-яку ціну. Найменша поразка може вивести його з рівноваги, і він страшенно гнівається, якщо хтось наважується заперечувати йому. Подумайте, діти, яка поведінка, які риси характеру притаманні. Так, я думаю, певний висновок ви для себе зробили. Йдемо далі. Наступне відео допоможе нам розібратися з поведінкою і як реагувати на різні... Любі дітки, я думаю, ви будете обов'язково дослухатися порад і сяєте, як сонечко. А ми з вами продовжуємо, поговоримо про види поведінки. Поведінка буває активна, упевнена, пасивна та агресивна.
При активній поведінці діти надмірно рухливі, спритні, ініціативні. При упевненій поведінці діти товариські, відкриті, наполегливі, схильні до лідерства. При агресивній поведінці діти запальні, імпульсивні, провокують конфліктні ситуації. При пасивній поведінці діти безініціативні, нерішучі, недіяльні і мляві. Подивіться, будь ласка, та визначте поведінку казкових героїв. Який у нас кіт Леопольд? Товариський, так? Любе товаришувати. Маша в нас ініціативна. Карлсон який? Так, веселий, запальний. Вінні-Пух який? Трішки нерішучий, так? І Губка Боб, поведінка його, більш схожа на агресивну. Так, молодці діти, йдемо далі. І занесемо до нашого словничку. Що ж таке упевненість? Упевненість – це одна з найважливіших якостей людини. Вміння і здатність керувати собою та оцінювати себе реально. Самовпевненість – це перебільшення впевненість у власних силах і самому собі переконаність у своїй досконалості. А зараз, дітки, пропоную вам пройти психологічний тест. Виберіть у кожному з чотирьох квадратів по одному символу, який найбільше сподобався з першого погляду. Подивіться, будь ласка, на квадрати. Кожен символ означає певну кількість балів. Будь ласка, оберіть з чотирьох квадратів символи та порахуйте загальну кількість своїх балів. Рахуйте уважно, не поспішайте. Так, ну що ж, я думаю, що ви порахували. І так, якщо ви набрали від 8 до 13 очок, зараз ваш стиль поведінки залежить в першу чергу від думки тих, що оточують. Ви легко падаєте духом і на силу можете змусити себе займатися тим, що вам не до душі. Не можна сказати, що ви господар своїх рішень. При цьому ви дуже чутливі і йдете на поводу своїх емоцій. Якщо ви набрали від 14 до 20 очок, ви прагнете знайти свій шлях, хоча поки пливете все більше за течією. Здатні критично оцінювати свої вчинки. Отже, ті, що оточують, не можуть на вас вплинути, якщо у них немає достатньо переконливих для вас аргументів. Якщо ви набрали від 21 до 27 очок, в глибині душі ви вважаєте себе завжди правим і непогрішимим, та все ж прагнете знайти золоту середину
між власними поглядами і тими ситуаціями, які ставить перед вами життя. Якщо ви набрали від 28 до 34 очок, вам дуже нелегко відмовитися від своїх поглядів і принципів. Чим більше хтось прагне вплинути на вас, тим сильніше опір. Але швидше за все за вашою зовнішністю, завзятістю ховається не скільки упевненість в собі, скільки боязнь потрапити в неприємну ситуацію і викликати вогонь на себе. Якщо ви набрали від 35 до 40 очок, якщо ви щось вбили собі в голову, переконати вас неможливо. Ви жорстка людина, яка безоглядно йде до поставлених цілей. Але той, хто добре вас знає і передбачає вашу реакцію, може уміло і непомітно направляти ваші дії. Отже, трохи менше упертості, а більше кмітливості і гнучкості. А зараз невеличка інтерактивна вправа. Будь ласка, побажайте тим, хто поряд з вами, щось приємне. Виразіть свої емоції, симпатії. Відкрийте те сонечко, яке заховалося у вас. Так, я думаю, ви побажали дуже багато щирих, різних привітань і гарних слів своїм рідним та близьким. Тож, я бажаю, щоб в вашому житті поруч з вами завжди були добрі, впевнені собі люди, щоб ви були такими ж, щоб вчилися бути і товаришувати, і віддавати своє тепло і любов тим, хто поряд з вами. Тож, вдома ви обов'язково ще раз перечитайте цей розділ на сторіночці 122. Я думаю, ви сьогодні працювали дуже добре, були чемними, вихованими дітьми і обов'язково дослухаєтесь всіх порад, які ви сьогодні побачили. І кожен з вас обов'язково попрацює над своїми помилками, які у вас, у нас у кожного є.